Усім привіт! Ви на каналі антишколи англійської онлайн. З вами Лі, і сьогодні ми будемо розбирати дуже цікаву документалку від Netflix про Сільвестра Сталоне, яка називається SLY, його одноіменним нікнеймом. Одразу хочу вам сказати, що SLY – це документалка, яку складно сприймати без субтитрів. І тут справа навіть не в тому, який у вас рівень англійської, або чи добре ви розумієте її на слух, а в тому, що Сільвестр Сталоне тупо незрозуміло розмовляє. У нього досить дивна вимова, і він не старається зробити свою мову, своє мовлення зрозумілим для людей. У нього таке щось. Тому я дуже рекомендую вам все ж таки ввімкнути субтитри для того, щоб зрозуміти, про що йде мова. Але документалка цікава, тому давайте її розбирати і слухати. Do I have regrets? Hell yeah, I have regrets. Do I have regrets? Hell yeah, I have regrets. Чи я про щось жалкую? Я точно маю про що жалкувати. Hell yes – це щось таке, типу, дуже сильне. Ну, звісно ж. But that also is what motivates me to overcome the regret. But that's also what motivates me to overcome these regrets. Але також це те, що мотивує мене виправити ці сожаління. Like, fix it. Fix it. Виправити їх. And I do that through painting or I do that through writing. And I do that through painting or I do that through writing. І я роблю це через малювання. Сильвестр пише картини. Or I do that through writing. І я роблю це через те, що я пишу, я письменник. Because I can't fix it physically. Because I can't fix it physically. Тому що я не можу виправити їх фізично. It's gone. It's gone. Все, вони вже у минулому. Вони пройшли, їх немає. You know, that fucking thing called time. You know that fucking thing called time. Знаєш, ця гівняна штука, яка називається часом. Ну що, чи розумієте ви, що говорить Сільвестр, якби не дивитись на субтитри? Якщо ні, то нічого страшного. А якщо так, то супер. Але я думаю, що якщо ви зараз дивитесь цей контент на нашому каналі, то ви зацікавлені в тому, щоб вивчити англійську мову, або ж в тому, щоб її покращити. І зараз я пропоную вам спробувати наш безкоштовний пробний урок, на якому ви одразу почуєте, як ви розмовляєте англійською. Навіть якщо ви боїтеся або стидаєтеся, або сотні років не говорили. Нічого страшного, наші викладачі допоможуть вам заговорити англійською вже на першому уроці. А також ви отримаєте свій персональний план навчання, тобто зрозумієте, як рухатись саме вам, конкретно на вашому рівні, для того, щоб вивчити англійську і оволодіти розмовною англійською. А також методист допоможе вам точно визначити ваш рівень англійської, і ви потестите нашу інтерактивну онлайн-платформу з словником, з цікавими завданнями і взагалі зрозумієте, чи підходить вам формат навчання в антишколі. Пробний урок вас ні до чого не зобов'язує, ви можете затестити і потім просто піти, якщо вам не сподобається. Але поки що ще такого не було. Тому дуже рекомендую вам все ж таки спробувати за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Повертаємося до SLY. До речі, пишіть у коментарі, дивились в дитинстві Рембо? Хотіли бути як Рембо? Чи як Рокі? Just. До речі, оцей звук, він називається whoosh або swish англійською. Gone. Gone. Просто його немає вже, все. I look at... Ти знаєш, я дивлюсь... Like, if you're ever on a train... Like, if you're ever on a train. Наче ти на якомусь їдеш, на якомусь потязі. In every window, scenery is going by. In every window, scenery is going by. В
кожному вікні щось відбувається, воно проходить далі. Ти його проїжджаєш. It's like a photo. Wham, wham, wham. It's like a photo. Whim, whim, whim. Це як фотографії. Просто whim, whim, whim. Це він так описує час. And you're never coming that way again. And you're never coming that way again. І ти ніколи більше не проїдеш цим шляхом. And that's what your life is. Whoom. And that's what your life is. Whoosh! І це те, чим є твоє життя. Жух! Snapping images, seeing, whipping by. Snapping images seen whipping by. Фіксуєш зображення, які проходять повз. And you can't, it's gone. And you can't, it's gone. І ти не можеш нічого, вони просто пропали. Їх немає. It's really easy to become complacent. It's really easy to become complacent. Це дуже легко стати самовдоволеним. I thought, I got to do something drastic. I thought, I'm gonna do something drastic. Я думав, треба зробити щось радикальне. Drastic – це щось таке радикальне, щось прям, те, що дуже сильно відрізняється від іншого. Everything was getting kind of mundane, repetitive. Everything is getting kinda mundane, repetitive. Все стає якимось буденним, повторюючимся. I can feel myself withering a little bit, drying up. I can feel myself withering a little bit, drying up. Я відчуваю, що я трохи сохну, в'яну. Like an old fig that fell off a tree. Like an old fig that fell off the tree. Як старий інжир, який впав з дерева. Яка красива метафора. You're drying up. You know, you're drying up. Знаєш, ти висихаєш. Jesus, what am I going to be around for? Another? Jesus, what am I gonna be around for? Боже, скільки ще років я буду жити? I'm gonna be around for – це означає, що не просто я буду десь поряд. Це означає, скільки я буду ходити по цій землі. 20 years? Another 20 years? Ще 20 років? I don't want to be complacent for 20 years. I don't want to be complacent for 20 years. Я не хочу бути самовдоволеним ще 20 років. So I said, well, you really want to get the adrenals going? So I said, well, you really want to get the adrenals going? Тож я сказав собі, ого, ти справді хочеш адреналіну? Leave. Leave. Їдь. And that's why I got to move east. And that's why I gotta move east. І ось чому я маю переїхати на схід. Nothing, I think, inspires you than taking your house or your history. Nothing, I think, inspires you than taking your house or your history. Ніщо, на мою думку, не надихає так, як взяти свій будинок чи історію. Bowling it up, Balling it up, you know. Взяти його так, скрутити і викинути. Вушес, він знову кажеться. Who is this man, Sylvester Stallone? Who is this man, Sylvester Stallone? Хто цей чоловік, Сильвестр Сталоне? Artist, writer, poet, performer. Artist, writer, poet, performer. Актор, сценарист, або ж також письменник, поет і performer. Тобто той, хто щось показує світу, той, хто якось його розважає, показує якісь видовища. Enormous celebrity. Enormous celebrity. Просто неймовірна знаменитість. How does that happen? How does that happen? Як це відбулося? Як це сталося? SLY is the guy who always will go down his own path. SLY is the guy who will always go down his own path. SLY, тобто Сильвестр, це такий чувак, який завжди буде йти своїм власним шляхом. And if that path doesn't exist, he'll run the road himself. And if that path doesn't exist, he'll run the road himself. І якщо такого шляху ще не існує, то він проторить його сам. На цій епічній ноті хочу запитати вас, чи ви знаєте, який у вас рівень англійської мови? Якщо ні, то пропоную вам наші тести від антишколи. Там є декілька варіантів. Перше – це експрес-тест, який за 5 хвилин розповість вам точно, який у вас рівень англійської.
Друге – це скрінінг-тест. Він займе 15 хвилин, і він повноцінно, комплексно оцінить ваші знання англійської для того, щоб у вас були найточніші результати. А також там є ще тест для дітей і один секретний тест. Для того, щоб перевірити ваш рівень англійської максимально точно, будь ласка, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або ж переходьте за посиланням, яке я залишу під цим відео. А ми знову повертаємося до Сильвестра. He was a self-creator. He was a self-creator. Він створив себе сам. Ostensibly, he didn't appear to be a great actor. Ostensibly, he didn't appear to be a great actor. Здається, що він не виглядав великим, класним актором. He didn't have obvious charisma. He didn't have obvious charisma. У нього не було такої явної харизми. But he invented something else. But he invented something else. Але він винайшов щось інше. An actor who writes and directs himself. An actor who writes and directs. Актор, який сам пише сценарій і сам режисує. He's not the first person to do it, He's not the first person to do it. Він не був першим, хто це зробив. but he was the first superstar to do it. But he was the first superstar. Але він був першою суперзіркою that made it, яка це зробила. He really understood what people wanted to see him do. He really understood what people wanted to see. Він справді розумів, чого від нього хочуть люди, що люди хочуть побачити. I was invested in the Stallone story. I was invested in the Stallone story. Мене захопила історія Сильвестра As if it were my story. as if it were my story. Ніби це була моя власна історія, каже, до речі, Квентін Тарантіно. It was my daydream It was my daydream. Це була моя мрія. of what could happen in a career. Of what could happen in the career. Що може статися у кар'єрі. There is no one that has stepped into 3 franchises. There is no one who stepped in 3 franchises. Більше ніхто не вступив у 3 кінофраншизи. The genius behind that. The genius behind that. За цим стоїть геній. This was not an accident. This was not an accident. Це не випадковість. Holy shit. Holy shit. Чорт забирай. I never, ever, ever thought I would come back here. I never, ever thought I would come back here. Я ніколи в житті не думав, що я повернусь сюди. I was born in Hell's Kitchen. I was born in Hell's Kitchen. Я народився у пекельній кухні. I was New York. I was New York. Я був Нью-Йорком. I've been here in 65 years. I haven't been here in 65 years. Я не був тут 65 років. You guys live in here? You guys live in here? Ви тут живете, хлопці? No, I'm 45th. No, I'm 45. Ні, я живу у 45-му. Yeah. Так. I used to live here. I used to live here. Я жив тут. You lived in this block here? Yeah, You lived in this block here? Ви жили в цьому кварталі? absolutely. Yeah, absolutely. Так, а вже ж. It was rough. It was rough. Це було брутальне місце, жорстке. Yeah. Well, it was really Hell's Kitchen back then. Yeah. It was really Hell's Kitchen back then. Так, тоді це була реально пекельна кухня. I remember the window was always open. I remember the window was always opened. Я пам'ятаю, що вікно завжди було відчинене. So you learn a lot about human nature. So you learn a lot about human nature. Тому ти дізнаєшся дуже багато про людську натуру. And you're observing life. And you're observing life. І ти спостерігаєш за життям. You're watching a movie. It's like you're watching a movie. Ніби ти дивишся фільм. Hey, when you coming over? I'm coming over tomorrow. Hey, when you coming over? Коли ти прийдеш? Hey, I'll come over tomorrow. Я прийду завтра. Shut your friggin' window. Shut your freaking window. Закрий своє кляте вікно. It's back and forth.
It's back and forth. І туди-сюди. До речі, запам'ятовуйте класне слово. Back and forth. Туди-сюди. Туди і назад. I remember my father like always wearing like, you know, an Italian t-shirt. I remember my father was always wearing this Italian t-shirt. Я пам'ятаю, що мій батько завжди носив оцю італіянську футболку. Like just it looked like something out of an Arthur Miller play. It looked like something out of Arthur Miller's play. Це виглядало, наче якийсь кадр з п'єси Артура Міллера. View from the bridge. It was that's my life. View from the bridge. That was my life. Погляд з мосту – це моє життя. My father came to New York, but that's where he met my mother. My father came to New York. That's where he met my mother. Мій батько приїхав до Нью-Йорка, переїхав, і тут він зустрів мою мати. He's a barber transitioning into cosmetology. He was a barber transitioned into cosmetology. Він був перукарем, який почав займатися косметологією. Because there was more money as a hairdresser. Because there were more money than in hairdressing. Тому що там було більше грошей, ніж у перукарні. Our father was also very self-conscious Our father was also very subconscious. because I don't think he was educated. I don't think that he was educated. Наш тато, він був таким дуже невпевненим в собі, і я навіть не знаю, чи в нього була якась освіта. Any kind of slight or insult would like Any kind of slight or insult, будь-яка зневага чи образа, he go off. and he go off. Go off – це злітати з катушок, і він злітав з катушок. Our mother was pretty bad too. Mother was pretty bad too. Мати була теж досить поганою, вона не була янголом. She was pretty handy with the old hairbrush. She was pretty handy with an old hairbrush. Вона була досить вправною зі старою щіткою. The shower brush, I mean. And shower brush – щіткою для волосся та мочалкою. She had these long nails that would never break. She got those long nails that would never break. У неї були довгі нігті, які ніколи не ламалися. She go, come here, you. Come here. Вона казала, іди сюди. My mother was a cigarette girl at My mother was cigarette girl. Моя мати розносила цигарки. Billy Rose's Diamond Horse Show. In Billy Rose's Diamond Horse Show. У діамантовій підкові Біллі Роза. У такому клубі. That's primarily where the money was coming from. That's primarily where the money was coming. Саме звідти в основному приходили гроші. My father told me that she just was afraid to have a kid. My father told me that she was just afraid to have a kid. Мій батько сказав мені, що їй просто було лячно мати дитину. Even though she was 9 months pregnant. Even though she was 9 months pregnant. Незважаючи на те, що вона була вже на 9-му місяці вагітності. Kept riding around on the bus. Riding around on a bus. Вона їздила по місту на автобусі. And she got into labor. And she go to the labor. І у неї почалися пологи. Somebody smart enough to get her off the bus. Somebody smart enough get her out of the bus. Хтось розумний висадив її з автобуса. Carry her into a charity ward. And carry her to the charity office. І відніс її до благодійного відділення для того, щоб вона народила. And that's where I was brought into the world. And that's where I was brought into the world. І ось де я з'явився на світ. Via this accident. Via this accident, через цей інцидент. Which kind of paralyzed. Which kind of paralyzed, який щось типу як паралізував. All the nerves on the side of my mouth. All the nerves on the side of my mouth. Всі нерви з одного боку мого роту. So I was born with this snarl. So I was born with this snarl. Тому я народився з цією такою ухмилкою. She was quite eccentric, colorful. She was quite eccentric, colorful. Вона була ексцентричною, такою барвистою. Very, very, very outspoken and Very outspoken, дуже відвертою. unpredictable. And unpredictable, і непередбачуваною. I know I got a certain kind of. Я знаю, що я успадкував певну ferocity from my father. Ferocity from my father, лютість від батька. No question.
No question, жодного сумніву. А якщо ви хочете дізнатися, що ж відбулося далі у житті Слая, і як сталося так, що він став реально однією з найвідоміших людей у світі, що він зрежисерував і написав дуже і дуже популярні кінофраншизи і став героєм дитинства для багатьох людей, і як у нього все це вийшло, то, будь ласка, додивляйтеся документалку на Нетфліксі. Це у нас 7 хвилина 38 секунда. Можете з нею розпочати. І, будь ласка, пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск, чи любите ви Сільвестра Сталоне. І про що ви хочете, щоб ми зробили наступний випуск і що ми розібрали далі? Ваш улюблений фільм, або пісню, або навіть книгу чи серіал. А також ви дуже допоможете нашому каналу, якщо ви поставите цьому відео thumb up, тобто лайк, великий пальчик вгору, якщо ви підпишетесь на нього, а також надішлете це відео комусь з ваших друзів і напишете коментар. Ми будемо вам просто неймовірно вдячні, тому що це дуже сильно допомагає нашому каналу, на якому багато безкоштовної користі та розваг, пов'язаних з вивченням англійської, для вас. А ми з вами побачимося зовсім скоро. Бай-бай!